8:45 ранку до зупинки філармонії під'їздить шкільний автобус, на якому табличка з надписом «Підвіз медиків» і «Червоний хрест». До салону заходять працівники військового шпиталю та кардіологічного центру. Це для нас дуже зручно, тому що перший час, коли ввели карантин, то взагалі не було змоги добратися до роботи. Всі добиралися як могли і навіть визивали таксі. Це безкоштовний приїзд. Взагалі ми так 7 гривень приїзд до госпіталю, а це безкоштовно. Так що, звичайно, зручно. Водій Сергій Ковальов каже, автобус курсує цілий тиждень разом із вихідними. З 21 числа якби, ми возимо рано 2 рейса, з обіду 2 рейса. Люди доїжджають близько 40-50 чоловік. Ну, завісить зранку більше, з обіду ніби трошки менше в такому плані. На вихідні теж, звичайно, набагато менше людей якби їде, ну їдуть теж люди, добираються сюди. Шкільні автобуси зараз на період карантину не задіяні, тому прийняли рішення забезпечити підвезення медиків, які працюють поза межами обласного центру, каже завідувач сектору освіти, культури, молоді та спорту Хмельницької районної державної адміністрації Світлана Шеремета. Це автобус Переговецького ліцею, автобус Копустинського НВК. Протягом наступного тижня підключилися до підвезення шкільний автобус Іванковецької НВК Олешинської сільської ради. В подальшому продовжить роботу і водій автобуса Водичківської загальноосвітньої школи 1-2 ступені. Ми враховуємо всі можливості для того, щоб створені були умови для працівників медичного закладу госпіталю ветеранів війни. Добиратись медпрацівникам до роботи під час карантину стало великою проблемою, розповідає заступник директора Хмельницького обласного серцево-судинного центру Тетяна Полончук. Є можливість лікарям добиратись власним транспортом. Значить, багато хто живе в місті Хмельницькому і вони можуть це зробити, використовуючи послуги міського транспорту. Але відомі випадки, коли лікарі використовують службу, яка створена в соцмережах, довези медика, які також успішно, вчасно можуть добратись на роботу. Сестра-господиня пологового відділення Хмельницького обласного перинатального центру Лариса Панченко живе у Чорному острові. Каже, до свого місця роботи добирається за допомогою послуги спільноти водіїв, які зареєстрували у Вайбері групу «Підвези медпрацівника». Я медпрацівник, напрямок Чорний острів, місто Хмельницький, обласний перинатальний центр. О такій-то годині мені потрібно попасти на роботу. Я записую тут свою таке, ну, ніби подаю таку заявку, і мені відповідають люди, вже виходять на мою сторінку, вони мені пишуть, що такого-то в такій-то годині вони можуть мене забрати. А коли їде з роботи, то вже діє жовта пов'язка. Водії самі, я навіть інколи не хочу турбувати от когось, що я стою на дорозі і під'їжджають автомобілі і запитують, куди мені можуть вони от їдуть по дорозі, можуть мене підвезти. Дуже багато свідомих людей, які допомагають нашим медпрацівникам. Якщо ж медики добираються з глухих сіл, то їм дійсно важко добиратись як додому, так і на роботу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.